То без мене нікуди, не йди. Ну, вона. За неї вона, я їх не пускала. А ну давай, ще пси ще. Тіна. Ну, то історичний процес, вони ще до цього не гуляли. Будьте чорта. О, Господи! То ваші там пішли? Угу. Йой-йой-йой, куди вони залізли? Аж туди наверх. Ну що, режи. Ах, ти мій красавчик.